Одна людина звернулася за медичною допомогою через отруєння димом від пожежі на Сновщині. Про це нам повідомила заступниця головного лікаря Сновської районної лікарні Ірина Якубовська. Поступила одна жінка з скаргами на отруєння, нудота, блювота була. Була госпіталізована, але на ранок стан добрий був. Вона написала відмову від лікування і пішла. Поступила вночі, десь в 2 ночі. Більше ніхто не звертався. Нагадаємо, у суботу до медиків звернулись батьки 9-річної дитини. Їй у Сновському центрі первинної медико-санітарної допомоги поставили діагноз отруєння димом та відпустили додому. Торф'яники поблизу Сновська горять 6-й день. Сьогодні до районного центру приїхали рятувальники із Київської та Сумської областей. Окремі осередки пожежі, площа якої вчора становила 58 гектарів, вдалося остаточно загасити. Про це нам телефоном повідомила речниця управління ДСНС області Ірина Щукіна. Упродовж минулої доби остаточно ліквідовано горіння торфу біля міста Сновськ та села Наумівка Карюківського району, а також осередки загорання на загальній площі майже 2 гектари поблизу села Займища та села Заріччя Сновського району, а також села Данівка Козелецького району. Загалом на місці події працюють 122 рятувальники, задіяні 44 одиниці спеціальної техніки. Це пожежні машини. На цих кадрах ви бачите, як підрозділи ДСНС виїздять на території, де досі тліють торфовища. Також на місці працюють 8 цивільних людей від органів місцевого самоврядування. На 4 тракторах вони допомагають створити мінералізовані смуги для остаточної ліквідації пожежі. На позачерговій сесії Сновської міської ради сьогодні вирішували питання щодо забезпечення харчуванням рятувальників, які приїхали до району. Більше про це ми розкажемо у подальших випусках.